Неймовірна гнучкість у поєднанні з грацією. У Львові розпочались змагання з художньої гімнастики. Дівчата з усієї України з'їхалися до міста Лава, щоб продемонструвати свою вправність. Більше про це дивіться у нашому наступному сюжеті. Соломії 9 років. Вона розповідає, що відповідально підходила до тренувань і була повністю готова перед своїм виступом. Вважає, що показала себе добре і судді оцінять її майстерність. Мені спершу було трохи страшно, але потім я подолала свій страх і мені вже не було страшно. А ця маленька дівчинка налаштована тільки на перемогу. Вона одна з наймолодших, їй 5 років, але на таких змаганнях вже не вперше. Я дуже готувалася до цих змагань. Я люблю, коли я отримую кубок та здобуваю перше місце. Тренер дівчат розповідає, що у своїй спортивній школі вони постійно працюють над своєю майстерністю у художній гімнастиці. Головне – правильно себе подати перед суддями. На цих змаганнях вважає, що її підопічні виступили вдало. Були помилки, але здебільшого все, що хотіли, вдалося. Дівчат у своїй групі вона має багато і до кожної потрібен свій підхід. В нас кожен день проходять заняття в школі. Ми тренуємо різний вік дітей. Від молодшого з 4 років і до рівня майстрів спорту, до старшого віку, там до 20 років. Ці змагання проводять вже 5-й рік поспіль. Перші два були суто між львівськими гімнастками. Але потім їх зробили всеукраїнськими. І з кожним роком учасниць стає дедалі більше. Приміром, на ці змагання приїхали майже 400 дівчаток. Різних вікових категорій – від 4 до 18 років. Художня гімнастика включає в себе 6 видів. Без предмета, зі скакалкою, з обручем, м'ячем, булавою та стрічкою. Є декілька моментів, на які звертають увагу судді, коли оцінюють гімнасток. З атлетизму, так судді оцінюють. Падає гімнастка з елементів, чи він зарахований, як вона себе показує на площадці, чи посміхається. Ну і виконання по правилам, стопи, коліна мають бути прямі, рівні, натягнуті, посмішка має бути. Абсолютно усі гімнастки отримують подарунки за участь у цих змаганнях. А найкраще отримують дипломи, кубки та медалі. У майбутньому ж організатори хочуть зробити ці змагання міжнародними, аби показати усьому світу талант наших дівчаток. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, «Правда тут».